Безкоштовний кінний клуб функціонує у селі Іванківці Кам'янець-Подільського району. Веде його 59-річний Олександр Гуров. Сідлання займає від 10 хвилин. Ну, а ще перед цим ми убираємо коней. Загалом це все підготовка коня до роботи займає до 15 хвилин. 15-річна вихованка клубу Анна Юрчик каже, коней любить з дитинства. У мене любі іграшки – це були коні. І ось знала про клуб і прийшла займатися. Це треба спробувати, це не передати. Відчуття найкраще, відчуття волі, свободи. Топша не казав, що конний спорт – це легко, але це дуже важко. Тут треба контролювати і себе, і коня. Це має бути контакт між тобою і твариною. Це один спорт, в якому ти маєш контактувати з ним. Ти не працюєш один, це парна робота. Зараз, розповідає Анна, їздить на 17-річній кобилі Агаті. Тварина, каже наїзниця, відчуває емоції. Ми почали займатися відносно не дуже давно, але, як бачите, все добре. Вона молодець, вона виручає мене з будь-якої ситуації. Найкращий кінь. Тут не можна ні боятись, ні переживати, бо кінь все відчуває. Тут треба все робити спокійно, ну і контролювати. Браво, молодець, хороша дівчинка. Ти мене саме краще. На тренування, каже батько Анни, донька добирається за 25 кілометрів. Вона все зробить, вона з нової участі добирається, деколи і маршрутками, якщо не виходить приїхати, привезти. Сніг, дощ і все рівно. Наймолодшому вихованцю кіноспортивного клубу 9 років. Емоційні, адреналін, взагалі кайфую. Ці відчуття просто не передати. Падав раз з конем, трошки було страшно. Я переслав себе, сів на коня після того, як я впав, переборов свій страх і... От до сих пор вже займаюся кінним спортом. Мати Матвія Олена Дереховська каже, переживає за сина. Страх є дуже сильний. То, а коли ще роблять руки, то я не знаю взагалі, як вони це переживають. І ну, це треба мати велику силу, щоб того, щоб триматись на коні, це не кожен зможе. На конюшні 13 голів коней, говорить тренер Олександр Гуров. Займається на даний час 4 дітей. Основна спеціалізація – джигітовка, також займаємось конкуром. Зараз набрав молодих ребят, маленьких, молодих, ну, працюємо. Справа в тім, що діти, які займаються, вони займаються безкоштовно. Тобто, случайних ребят тут немає. Йде кастинг. В першу чергу, каже Олександр Гуров, дивиться на взаємодію дитини з конем. По коньові видно, чи він сприймає цю дитину. Чи не сприймає, як дитина відноситься до цього всього, чи боїться, чи не боїться. Якщо дитина старательна і сповнительна, ну, значить бачить, що вона для нього. Це де платні конюшні, там хто платить, той і хороший. Тут цього нема. Тут або да, або ні. Я даю коні, даю амуніцію, треную. За словами Олександра Гурова, прогодувати 13 коней допомагають меценати. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.